Друзі, вже 13-та година. Надзвичайно приємно вас привітати, побажати гарного дня і перш за все побажати, звичайно, здоров'я. Нам всім це дуже і дуже важливо. Ми будемо розпочинати третій міждисциплінарний колегіум з неврологічних захворювань. І все ж таки я от щойно подумав, що не тільки здоров'я важливо побажати, а й миру нам усім, миру в Україні. Це теж важливий момент і, звичайно, ми завжди сподіваємось на краще. Все відбувається наживо, все відбувається в прямому ефірі, і дуже приємно, що ви до нас потроху, я вже бачу це з трансляції, приєднуйтесь. Що ж, сьогоднішній науковий захід присвячено актуальному питанню медицини, менеджменту гострого мозкового інсульту. Актуальність заходу підтверджують топ-3 вражаючі факти, я б навіть так сказав, опубліковані у 2022 році. Зовсім свіжі дані, я готувався до сьогоднішньої конференції, до сьогоднішнього телемосту, і знову ж таки відшукав свіжі дані від Всесвітньої організації боротьби з інсультом. Перше, інсульт більше не є хворобою літніх людей, як вважалося раніше. До 63% інсультів трапляються у людей молодше 70 років. Другий факт, теж вражаючий, у однієї з 4 людей протягом життя трапиться інсульт. От такі от статистичні дані. За останні 17 років ця цифра зросла на 50%. У два рази на 50%. І третій факт, в принципі, теж такий, знаєте, доволі невтішний, бо витрачаються величезні суми. Приблизна глобальна вартість інсульту – 721 мільярд доларів Сполучених Штатів Америки. Це 0,66 світового валового внутрішнього продукту. Друзі, тільки уявіть ці дані, уявіть ці цифри. Якщо чесно, я коли їх побачив, трохи жахнувся. Але знову ж таки, сьогодні будемо розбиратися, тема актуальна і, ви знаєте, є про що поговорити. Тема нашої зустрічі буде лікування гострого інсульту в умовах реальної клінічної практики. Ми запросили найавторитетніших спікерів з цих питань, спеціальний гість заходу, спікер з Великої Британії, професор медицини інсульту Оксфордського університету Гері Форд. З доповіді професора ви дізнаєтесь не тільки про результати дослідження і почуєте європейські підходи в лікуванні гострого мозкового інсульту. Щодо порядку денного сьогодні, будемо так казати, вашій увазі буде представлено 6 доповідей, під час яких будуть розглянуті наступні питання. Стандарти надання медичної допомоги при гострому інсульті, менеджмент гострих порушень мозкового кровообігу, що нового, комплаєнс як фактор задовільних результатів лікування і роль нейрохірурга в лікуванні гострого мозкового інсульту. І, друзі, у мене, знову ж таки, невеличке до вас таке прохання, і наші постійні глядачі вже знають, що практично кожного телемосту, кожної конференції я до вас звертаюся підписатися на YouTube-канал з інфузійної терапії. Він регулярно поповнюється цікавими та актуальними доповідями відомих українських і міжнародних спікерів зі сфери медицини. Тож, друзі, підпишіться, будь ласка, на той канал, де ви зараз дивитесь трансляцію. Не забувайте, що, знову ж таки, вся актуальна інформація оперативно буде до вас доноситись за допомогою каналу з інфузійної терапії. Що ж, із величезним задоволенням буду запрошувати нашого першого спікера для того, щоб відкрити телеміст. Із величезним задоволенням запрошую до ефіра провідного невролога, чия сфера наукових інтересів парк. Я оце от вимовити все намагаюся, глюкокортикостероїди виходить, а оце не завжди. Паркінсонізм, розсіяний склероз, інсульт, нейродегенеративні захворювання. І не тільки. В прямому ефірі доктор медичних наук, завідувач кафедри неврології та нейрохірургії Вінницького національного медичного університету імені Пирогова Сергій Петрович Московко. Сергій Петрович, я радий вас бачити. Добрий день. Добрий день. Я можу починати. Да? Звичайно. Шановні колеги, вітаю вас і, скористаючись нагодою, хочу ще раз поділитись результатами проведеного нами дослідження і як ці результати можна застосувати, чи що вони означають для реальної клінічної практики. Це дослідження присвячено застосуванню
терапію едаровоном при гострому інсульті, в найгострішому періоді. Но перед тим я хотів би процитувати відповідь професора Юкіто Шинагара, яку надіслали з приводу виходу нового національного японського гайдлайну по інсульту. В кінці 2021 року він вийшов. Ну, на жаль, він японською мовою, тому не скоро буде англомовний переклад доступний для перегляду. Професор Юкіто Шинагара відповів, що довенна застосування едаровону, в них він звучить як едаровон, оцінено в цьому гайдлайнсі на рівні grade B рекомендацій. І оскільки великий інтерес в останній час приділяється гострому інсульту та лікуванню його ендоваскулярними методами та системним тромболізисом, він наголосив на тому, що не так багато досліджень у цьому напрямку навіть у Японії. Тим не менш, більшість, він каже, я міг би сказати, майже всі пацієнти з гострим ішемічним інсультом в Японії отримують цей препарат разом з ендоваскулярним лікуванням та TPA, системним тромболізисом. Так само можна посилатись на свіжий метааналіз 7 рандомізованих контрольованих досліджень, які включили більше 2000 пацієнтів, опублікований в 2021 році. І за даними цього метааналізу, де об'єднані дослідження застосування едаровону при гострому інсульті, смертність, яка оцінена в трьохмісячний період після захворювання, знижена з показником відносного ризику 0,55 достовірно. І зверніть увагу, у всіх цих висновках з метааналізу вказується такий показник, як і квадрат. Це показник гетерогенності результатів. Тобто, якщо і квадрат 0%, це означає, що вони всі є односпрямованими в різних дослідженнях, в різних умовах, але є односпрямованими за висновками. Регрес неврологічних симптомів, відносний ризик 1,54 на користь препарату, тобто в півтори рази збільшується вірогідність регресу симптомів порівняно з контрольними дослідженнями. Причому для азійської популяції дослідження з Азії прийшли, цей відносний ризик 1,56, в Європі він менший 1,32. Хоча існують дослідження по абсолютно такій самій кінетиці і динаміці препарату європейської населення, так само, як і для азійського населення. Що цікаво, що відносно віку пацієнти старші з 60 років мають в півтора рази більший шанс на покращення неврологічного дефіциту, а пацієнти менше 60 років мають в 1,8 більше шансів на такий сприятливий результат лікування в цілому. І побічні ефекти, сукупність побічних ефектів в групі тих, хто приймав препарат разом з іншими підходами, конвенційними підходами, все ж таки навіть були в сукупності менше 0,83 відносний ризик порівняно з контрольною групою. І коротенько дуже я зупинюсь, ви певне, що в курсі, що таке дослідження STICS. В цілому воно охопило 1000 хворих, 71 невролог-спеціаліст був учасником цього дослідження, спеціалісти саме в галузі інсульту, не, ну так би мовити, не рядові неврологи. 53 інсультних відділення доволі розвинених, які є законтрактованими в НСЗУ і мають достатній досвід, в тому числі і реканалізаційної терапії,
була проведена незалежна статистична оцінка результатів. І саме головне, що ми оцінювали кінцевий, первинна кінцева точка, це функціональний результат за шкалою МРС на 90-й день. Це вперше в країні нашій проведено таке дослідження. І я гордий тим, що ми змогли продемонструвати свою спроможність до таких речей. Якщо порівнювати дві групи демографічні показники, це є вельми важливим, тому що висновки мають ґрунтуватися на подібності, на схожості двох груп дослідження. Ви бачите, що в цілому різниці між демографічними параметрами практично немає. І особливо я хочу підкреслити, що оцінка важкості невеличного дефіциту, середня оцінка важкості, теж була близькою, але все ж таки основна група, група активного лікування, мала практично на бал більше оцінку, тобто більш важкий інсульт, ніж, скажімо, у пацієнтів контрольної групи. На жаль, в процесі цього дослідження дуже невисокий, як на європейські показники, скажімо, рівень проведення тромболітичних процедур. Але все ж таки теж слід відмітити, що за останні роки це вже наближається до 5 і більше відсотків від загальної сукупності пацієнтів з гострим ішемічним інсультом. Це вже наш суттєвий поступ у цьому напрямку. Всі інші показники практично однакові, нема між ними різниці. І от тепер оцінка наслідків. І саме головне – це результати спостереження, тільки кінцева точка, первинна кінцева точка. А на мій погляд, було важливо подивитись, наскільки в процесі перебування в стаціонарі стан пацієнтів реагує на втручання або не втручання. Покращення свідомості в перші кілька діб, частково пацієнти, ви знаєте, мають ну, щонайменше оглушення перші кілька діб, і цей стан може погіршитись при приєднанні набрякових процесів і так далі, і так далі. То показник як покращення свідомості швидке достатньо був значно достовірно вищий у основній групі, ніж в контролі. А от такий феномен, як погіршення свідомості і погіршення дефіциту, оціненого за NHSS, це теж відомий клінічний факт, і він насамперед пов'язується з набряком і з порушенням компенсуючих функцій колатералів в умовах набряку. І тому це дуже важливо подивитись, наскільки глибоко, так би мовити, такий ускладнення перебігу, чи воно закономірне певною мірою, але воно може бути скорочено і можна цьому частково запобігти. То в цілому десь оцінка погіршення це було на третю добу і в основній контрольній групі, а тривалість цього погіршення все ж таки достовірно менша у основній групі порівняно з контролем. І так само погіршення дефіциту за NHSS достовірно краще, скажімо, глибина погіршення менша, ніж в контролі, незважаючи на те, що висхідний параметр був більший у цій групі. І саме головне, що раніше це відновилось, раніше пішло на відновлення загальних неврологічних функцій. І нарешті клінічна стабілізація пацієнта на добу з лишнім була раніше. А це означає прискорену реабілітацію, це означає прискорену активацію пацієнта. Тобто це ті предиктори, які позначають кінцевий результат, що буде через 3 чи 6 місяців, наскільки пацієнт може відновитись. Соматичні ускладнення в сукупності були значно менше, майже в 2 рази менше в основній групі. Тут включаються легеневі, уроінфекції, декомпенсація серцево-судинної системи і всі інші, так би мовити, у сукупності. Но вони рідше зустрічаються при застосуванні препарату, ніж в контролі.
цікавим фактом, який підтверджується в багатьох дослідженнях, і азійських, і європейських, що геморагічна трансформація ми брали тільки доведену, тобто повторну нейровізуалізацію, клінічно значущу трансформацію, вона була, бачите, більше, ніж в два рази рідшою, якимось чином захищається від такого розвитку подій, коли можуть утворитись загрозливі гематоми і так далі, і так далі. По результату лікування я б не дуже акцентував на цьому увагу, тому що, з одного боку, це суб'єктивний параметр, як лікар його сприймає, але, з другого боку, він є стандартом, він напрацьований роками практики, і тому оцінки тут теж важливі. Майже в три рази менше в групі основній було виписаних без змін. Тобто в важкому стані і в кінці кінців ці хворі, так би мовити, підлягають паліативному більше лікуванню, ніж активній реабілітації. Нарешті оцінки при виписці. По шкалі NHSS бал сумарний кінцевий після лікування був достовірно менший, ніж другий, хоча, ще раз повторюю, на початку він був вищий, суттєво вищий. І нарешті МРС на 90-й день. Власне кажучи, це суто, ну, така, скажімо, статистична маніпуляція вирахування середнього по цих 6 балах. Але все ж таки аналіз середніх цифр показує на користь препарату, тобто значно на 90-й день було прискорене відновлення, тобто ми якимось чином застосували щось, що можна вважати певною мірою нейропротекторним підходом. Механізми безумовно різні з точки зору поняття нейропротекції, але і нарешті я покажу зміни МРС так, як положено їх розцінювати у такій шкалі. Основна група, внизу контроль. Їх важко оцінювати навіть візуально. Десь ширше комірка, десь вужче комірка. Але у світі прийнято ділити наслідки на дві категорії. Це, можна сказати, людина одужала після інсульту на 90-й день, якщо в неї оцінка за МРС 0 чи 1. Тобто можуть бути якісь певні ознаки, легкі симптоми, але це не абсолютно не заважає повсякденному житті, і вона вважається навіть візуально тою, яка вилікувалась від інсульту. І тут ми бачимо з достовірністю чуть-чуть більше, ніж вона тисячна, переважання у групі цієї категорії пацієнтів у групі активного лікування. Так само підтверджується сумарний відсоток людей з оцінкою МРС 0,2. Це називається люди, які є функціонально незалежними. Вони майже всі, принаймні, побутові речі можуть робити без сторонньої допомоги. Питання в тому, вернеться чи не вернеться до роботи, це інше питання. Але оцей показник МРС 0,2, це є стандартним у світі показником, і тут теж з високою долею достовірності дві групи відрізняються. Щодо важкості інсульту, було питання, а може воно працює, препарат працює, скажімо, при легких формах, а при середніх і важких не спрацьовує. То тут поділення якраз на NHSS менше 5, від 6 до 12 і вище 13, включно 13 до 25. Тобто ви бачите по цих стовпчиках, що є різниця практично по всіх, скажімо, категоріях важкості інсульту. Тобто працює він всюди. Просто ми розуміємо, що коли маленький інсульт, він частенько відновлюється сам по собі, без зовнішнього особливого втручання. А от що стосовно середніх і важких, це вже інша справа. І на основі от цього попереднього графіку були вираховані для цих трьох
категорії за важкістю були вираховані відносний ризик і відношення шансів на відновлення і на досягнення, скажімо, МРС на 90-й день 0,1. Так от, легкі інсульти мали вдвічі більше при наявності лікування шанси досягти цієї категорії. Середні інсульти теж вдвічі, а важкі, безумовно, 1,68. Тобто, ну, важкий інсульт є важкий інсульт. І ще один показник дуже важливий, який зараз останніми роками теж вживається, особливо в фармакологічних дослідженнях, це відсоток пацієнтів, які отримали протягом 90 днів спостереження більше, ніж один бал зменшення важкості оцінки функціональної за МРС. Таких пацієнтів було 35% в контрольній групі, але 63 майже відсотки в основній. Різниця достовірна і відношення шансів тут 2,42. Таким чином, ефективність ксаврону в даному випадку використовувався препарат едеравону, який називається ксаврон, випускається компанією Юрія Фарм. Менша вірогідність ускладнень, що практично важливо, зменшення ризику геморагічних трансформацій, більш швидка клінічна стабілізація стану пацієнтів, більш швидке відновлення порушень свідомості, що веде до більш ранньої активізації початку реабілітації, і швидше функціональне відновлення за шкалою МРС в період до 90 дня. Це, так би мовити, практичні спрямування результатів, тенденції, десь статистично підтверджені, доказані і так далі, які ведуть до прийняття рішення лікарем про, скажімо, таку стратегію в найгострішому періоді. І от, до речі, я скористаюсь можливістю і скажу трошечки інші речі, скажімо, нещодавно вийшла стаття в JAMA Neurology в кінці 21-го чи на початку 22-го, навіть можу сказати, але вона називається «Безпека і ефективність тривалого внутрішньовенного застосування едаравону в лікуванні пацієнтів з аміотрофічним боковим склерозом, хвороба моторного нейрона». В результаті показано начебто відсутність змін. Всі пацієнти і в основній, і в контрольній групі отримували одночасно рілузол, рілутек. Тільки одні з них, 116, отримували препарат, а інші не отримували. За стандартною схемою, яка прописана в рекомендаціях, яка була одобрена FDA того часу. Хоча мушу зразу сказати, що математичні підходи мене не дуже, скажімо, вразили. Більше того, на протязі періоду дослідження більше року частина пацієнтів, які отримували едаравон, який не покривається страховою медициною, а в Європі він коштує достатньо дорого, частина пацієнтів з тих чи інших, і передусім фінансових причин, і це автори підкреслюють, перервали лікування. Таким чином, ну, майже там 30 з лишнім відсотків пацієнтів цієї групи випало, і порівняння двох груп було б, не, на мій погляд, не дуже є коректним. Но що саме цікаве і що я хотів би наголосити? Редакційна стаття в тому ж журналі, бачите, це січень 22-го. В тому ж журналі редакційна, яка супроводжує основний звіт, ненавмислі наслідки схвалення неперевірених методів лікування, надія, галас чи скорда. Присвячена якраз тому, що начебто дозвіл FDA на засування препарату при АЛС, він був не дуже обґрунтований, дуже мало досліджень, вони протирічиві і так далі, і так далі. Ну, така собі думка. В кінці кінців мають право доктор Джонатан Глас, Крістіна Фурньє. Ну, от мене зацікавило два коментаря, які з'явились пізніше.
І перший коментар звучить так: чудовий навчальний момент для лікарів, сподіваюсь, і співробітників ДІ. Флоренс Лекро пише, що от треба все ж таки розібрати, що це там FDA витворяє, якісь недостовірні от дослідження показало, що насправді немає ефекту і так далі, і так далі. Я просто звернув увагу, що ця доктор Лекро, Флоренс Лекро, а може вона і не доктор, працює в школі політичних досліджень Ендрю Янгера, тобто вона не є фахівцем в медицині. І я читаю наступний коментар жінки, яка пише, зверніть увагу, я вдова з БАС. Ну, живе жінка одинока, і в неї є хвороба моторного нейрону. І вона коментує і коментар, і редакційну статтю з тої точки зору, що вони нехтують, ігнорують історію адвокації і то, як було прийнято рішення. FDA довго не могло випустити на прохання пацієнтів якийсь документ, який би регламентував лікування цієї страшної і невідворотньо смертельної захворювання. І в кінці кінців, через 5 років такої боротьби і дочекались відповіді, і нарешті FDA пішло на зустріч пацієнтській спільноті. Пише вона в кінці свого коментаря, що нарешті, діло в тому, що для доктора будь-якого результати дослідження можуть бути клінічно незначущими, а от для пацієнтів та їхніх сімей кожна зміна функції є важливою та значущою. Тобто показники, по яким приймаються ті чи інші рішення, можуть бути абсолютно або суворими і, скажімо, холодними, беземоційними з точки зору аналізу проведених трайлів, доказової бази і так далі, і так далі. Цифра така, або в цих дослідженнях, які закінчились начебто нульовим результатом, всередині все ж таки міститься, наприклад, як в цьому дослідженні вказано, да, що, скажімо, прогресування на момент початку дослідження було оцінено як, допустимо, мінус 0,91 бал за певною шкалою. Це історична інформація для цих хворих. І за тим 0,30, мінус 0,30 протягом року дослідження. Навіть невеличке уповільнення прогресування вже може бути суттєвим саме з точки зору пацієнтів та їх родичів. Тобто ми маємо підходити до будь-яких результатів таким чином, щоб враховувати весь інтерес всієї сукупності, не тільки лікарів, але пацієнтів і їх родичів. Дякую вам за увагу. Дякуємо вам, але знову ж таки, ви, напевно, прекрасно знаєте, що Сергій Петрович, зараз така сесія питання і відповіді, але не тільки це. От щойно буквально надійшло повідомлення від Аліни Мартинюк. Аліна Мартинюк написала наступне: «Альма-матер, Вінницький національний медичний університет імені Пирогова, дякую за інтернатуру, спеціалізація неврологія». От таке от повідомлення переказав. Я думаю, вам буде приємно. Безумовно. І от тепер можемо переходити до запитань. Таке запитують: як збільшується частота виникнення інсульту при COVID-19? Збільшується. Весь світ це підтвердив, і ризик отримати інсульт безпосередньо, скажімо, протягом місяця чи навіть двох після перенесеного COVID, він збільшений, скажімо, в 1,5-1,7 разів. Різні оцінки, і ви знаєте, як і в нашій країні. Я перехворів ковідом, але тестів не робив. Звідки ми знаємо реальну ситуацію? Це дуже, так знаєте, ну, спекулятивно. Но ковід дійсно становить проблему, особливо його наслідки у відношенні коагулопатій, наслідків для коагуляції. Тому ви знаєте, що і в період ковіду гостро, і після нього рекомендують прийом
агрегантів, антикоагулянтів оральних і так далі, і так далі. Особливо, якщо є супутні ризики у пацієнта, вік, захворювання вен, захворювання артерій, мерехтлива аритмія і так далі, і так далі. Все це робиться, але, на жаль, поки що результати. Хоча лікування нічим не відрізняється від лікування людей, які не хворіють на COVID, і саме головне – це діяти швидко, в будь-якому випадку. Єдина затримка – це на те, щоб зробити швидкий тест. Ну, це нічого не означає. Навіть якщо він позитивний і пацієнт знаходиться у вікні терапевтичних можливостей, йому можна провести, скажімо, тромболізис або направити його на тромбоекстракцію, бо в нього інвалідизуючий інсульт. І від інсульта він може а – померти, і а – б – залишитись на все життя інвалідом. То не використати цей шанс просто неможливо. Так, ще запитання, які пероральні коагулянти для профілактики виникнення інсульту при COVID-19 можна застосовувати? Чи можна профілактично приймати Ксарелту в цих випадках? Ну, рекомендацій існує безліч. Я хотів би наголосити, як от лікарське мислення, да? Просто так всім підряд, скажімо, давати Ксарелту, чи якийсь інший препарат, ну, щоб ми тут не рекламували, да, якісь речі побічні, да, але враховують сукупність факторів ризику, вірогідність у даного конкретного пацієнта. І тоді приймають рішення. Но рішення сьогодні нема конвенційного, нема консенсусу в цьому відношенні. Щонайменше, безумовно, антиагреганти. Но в окремих обставинах, ще раз повторюю, є дійсно клінічно значущі захворювання вен, ніжних кінців. Оскільки важкий перебіг супроводжується довготривалим лежанням у ліжку, затягнутою реабілітацією з цього стану, зниженням сатурації, доправлення кисню і таке-таке інше, в окремих випадках, безумовно, можна давати оральні антикоагулянти, тим більше вони не потребують особливого контролю, тобто лабораторного контролю, і вважають у світі багато фахівців, що це є безпечним і корисним. Це не профілактика інсульту, скажімо, на тлі фібриляції перицерд. Там окрема історія, хоча різниці великої між цими ноаками не існує насправді, но там ціль і роздуми на рахунок того, що і як застосовувати, вони абсолютно відрізняються від даної тимчасової, так би мовити, ситуації. Приблизно через місяць всі ризики після події зводяться на нівець. Приблизно так. Сергій Петрович, я вам дякую. Дякують глядачі. Традиційно зачитаю кілька компліментів, хоча там набагато більше в нашому чаті схвальних відгуків. Дуже цікава лекція. Дякую, уважно слухав. Надзвичайно актуально, змістовно, доповідь чудова. Дякую за цікаву доповідь. І таких повідомлень дуже і дуже багато. Ми вам дякуємо, що ви до нас сьогодні приєдналися, що, так би мовити, офіційно відкрили наш сьогоднішній телеміст. І до нових зустрічей. Дякую, бажаю удачі. Дякую.